Так, результат вопняної фарби якраз і не влаштовує. А мікротріщинки штукатурки набиваються фарби. Виглядає як рубці. оздоблювальники відмовляються шпаклювати без ґрунтовки. Та й шпаклювати дуже дорого. Ну, Богдан, дивіться. Ми знову повертаємось з вами до філософії життя. В нас. Коли ми дуже багато займалися оздоблюванням, а в нас от десь, ну от я з 96-го, десь по 2015-й ми постійно робили оздоблення хлопці всього, чого тільки можна. Тобто в нас дуже великий цей досвід по оздобленню. І я скажу вам так, що в нас десь так, ну, мабуть, що там до 10 було замовників іностранці. Канадці, американці, європейці, що їх об'єднувало. Одне. Для них найголовніше при остоплюванні був природний матеріал. Оце було найголовніше. Розумієте? Нас дрючили так, щоб писець. Ми все вилізували. Ми такі перфекціоністи оздоблювані були. Це жах розумієте Ми виконували високоякісні оздоблювальні роботи. Ми шпаклювали викрасу під прожектори, ще лед прожектори, О, господі, ці прожектори, спочатку звичайної лампочки, потім галогенові прожектори, дівчата, свої очі псували. Зараз вже лед, прожектори там і так далі. А іностранці, та їм пофігу било це це. Розумієте? В них, якщо це доска, вона крива, вона щелима, вона від жучків, там дирки якісь, о, оце найкраще. Ми коли з, з Галією казали, що в нас двері в будинку, ну, в квартирах з натурального дерева, в них отакі очі були. Та ви що? Та не може бути. Як це двері з натурального деревини, вони ж дорогі. Розумієте? А ми ж такі, плінтуса, дерево двері дерево, блін. Тобто філософія життя простіше. простіше. Ну, ну, це, це не питання, що вони відмовляються. Вони відмовляються, тому що ви найняли дуже гарних е, тих, хто виконує оздоблення. Вони звикли виконувати високоякісне оздоблення. Якщо б ви мене попросили так робити, я б теж не зміг. Тому що я тренував хлопців і дівчат робити гарно високоякісне оздоблення. Це, вони не можуть переключитися на щось інше. Розумієте? Це потрібні зовсім інші люди. Коли ми робили оздоблення в торгівельних центрах, це і модуль, і нова лінія були, так то ми ми, ми наймали туди людей взагалі будь-кого. Будь-кого, кісточку валік тримати вмієш так, погнали. Again. Ось, тобто погнали. І все. Тому що там не потрібно було якості, там потрібно були площадя, метри квадратні. А коли ми ставили своїх хлопців і дівчат, ми влітали там на такі гроші, це писець. Вони звикли все вилізувати. Розумієте, це інші люди. Тому, якщо у вас люди відмовляються, вам треба їх змінити. так І це не тому, що вони погані, а тому, що це інший рівень. Фахівців інший зовсім рівень, це інше відношення до цього. Вони звикли до стіни підходити 20 разів на день до одного метра квадратного. 20 разів шпаклювати, шліфувати, шпаклювати, шліфувати, шпаклювати, шліфувати. А ви їм кажете, пофарбуйте мені зараз тріщини. Ну і звісно, вони не можуть, вони відмовляються. Тому що для них це жах, це їх репутація.